О, то мені не почулися людські голоси. Це ж наша Мегумін. Букурорі? Що? Хто це такий? Здається, я його знаю. До речі, Кралі, чи не витягнете мене звідси? Краще скажи, що ти робиш посеред лісу, ще й на дні ямиська. Усе заради Сокетто. І цю яму я теж вирив заради неї. Сокетто щоранку ходить сама до цього лісу тренуватися. Так от, вона полюбляє заклинання блискавичного удару, а воно на мить засліплює і не видно, куди летиш. Отже, впасти випадково до якоїсь ями – природний хід подій! І тут з'явлюся я та допоможу. Ну ж бо, мої лялі, витягніть мене звідси. Як огидно. Ну даєш. Бридко. Що? Чому? Я просто хотів законно потримати Сокетто за руку.